Корпус морської піхоти США підписав контракт із компанією Bay Systems на постачання додаткових плаваючих бронетранспортерів амфібій «Ейсови». Згідно зі звітом Департаменту оборони США, цей контракт передбачає купівлю 34 бронетранспортерів для перевезення особового складу. Угода також охоплює супутні витрати на виробництво, експлуатацію та технічне обслуговування озброєння. Загальна вартість контракту становить приблизно $182 мільйона. Це є продовженням раніше укладених контрактів загальною вартістю $2.7 мільярда. Більшість робіт за цим контрактом будуть виконані у Пенсильванії і очікується їх завершення приблизно в липні 2026 року. Програма створення Amphibious Combat Vehicle є подальшим розвитком програми Marine Personnel Carrier, яка спрямована на придбання для Корпусу морської піхоти США колісних бронетранспортерів нового типу з колісною формулою 8x8 у різних модифікаціях. Плаваючий бронетранспортер ACV від Bay Systems був створений на базі італійського бронетранспортера AF Coast Yuprav. У порівнянні з гусеничним бронетранспортером AAV, машина ACV має кращу маневреність, мобільність та протимінний захист, схожий на машини типу МРАП. Бронетранспортер існує у варіантах АЦВП, АЦВР і ACV-30. АЦВП є бронетранспортером із 12,7-мілімітровим кулеметом, призначений для заміни застарілих броньованих ремонтно-евакуаційних машин Assault Amphibious Vehicle Vehicle. ACV-30 оснащений дистанційно керованим бойовим модулем Kongsberg MST 30-30-мм автоматичною гарматою. ACV була розроблена з метою надання морським піхотинцям широких можливостей для виконання різних завдань та використання майбутніх технологій завдяки модульній конструкції. Бронетранспортер оснащений шестициліндровим двигуном потужністю 690 кінських сил. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.